Ось так, дякуємо колегам з телеканалу ЗІК, які нам окреслили тему, пояснили, що відбувається там на Закарпатті в сфері охорони правопорядку, такого чиновника отримали там. До нас до студії прийшли люди, яким теж цей пан не дуже подобається. Прийшли вони сьогодні ще перед цим до Міністерства внутрішніх справ, і там говорили про те, що вони, м'яко кажучи, не задоволені. Юрій Світлик, активіст Ужгородського Євромайдану, та його колега теж активіст Ужгородського Євромайдану, Василь Маняк, тут з нами зараз у студії. Як так вийшло? Звідки ви такого от чиновника отримали? Ну, і сміх, і гріх. Звідки отримали? Ну, отримали так само, як і всі інші отримують. Призначив міністр. На даний момент Сергій Шаранич є виконуючим обов'язки, принаймні офіційно, але це вже продовжується близько 4 місяців. Але на рівні чуток, які пішли останніми днями і останніми тижнями, його вже ніби призначили без приставки ВО. Справа в тому, що ми не є проти цієї людини персонально, як особистості. Ми проти того, щоб він очолював закарпатську міліцію, тому що за ним дуже поганий тягнеться шлейф. І крім того, що ця людина працювала на керівних посадах при режимі Януковича, він має за собою ще шлейф із 2000-х років, з 2004-го року і навіть з 90-х, скажімо так, негарних справ. Але скажіть, як так виходить, що Майдан, люди там вийшли на вулицю, сказали, що все буде перезавантажено, тут повернулися додому до себе, там, наприклад, Закарпаття теж активісти були на Майдані, повертаються вони додому на Закарпаття, а тут таке призначення. Чому так відбувається в країні? Ми воюємо не тільки по цьому конкретному випадку, боремося вже, ви собі просто уявити не можете, що відбувається на нижчому рівні, на містечковому, наприклад, в Закарпатті. У нас керівники різних установ і організацій залишилися всі практично, можливо, 90%, 95%, які були на керівних посадах в період режиму Януковича. Новий в лапках голова адміністрації сьогоднішній, Валерій Лунченко, ніби молодий, ніби активний майданівець, який прийшов по квоті б'юту, залишив їх всіх при посадах і навіть більше призначає навіть тих, які не були призначені. От, наприклад, керівником Великобрезнянського району, за нашою інформацією, він призначив людину, яка відправляла тітушок на антимайдан. Уявляєте собі? Чому це відбувається? Ну, це вже питання до вищого керівництва держави. Зокрема, як це відбувалося? Квоти, партійні квоти, це величезна проблема, як на нас. От як можна призначити таких людей керівниками? От, і ми, більше того, ми чекали якийсь період часу, 100 днів, там 4 місяці вже пройшло, відколи призначили губернатора Закарпаття, але далі чекати не будемо. Тому що ми на початку рекомендували, але зараз будемо ставити питання вже більш, скажімо так, жорстко про відставку сьогоднішнього голови адміністрації, навіть в тому числі. Так, да. Мені здається, що є проблема по інформованості вищого керівництва держави і з тими справами, що відбувається на містах, в частності у нас на Закарпатті. Ось, насправді, якщо говорити про фігуру Сергія Шаранича, сьогодні в результаті пікетування міністерства, значить, нам вдалося зустрітися з замміністром Чоботар. Да? Сергій Чоботар. Да, Сергій Чоботар. Значить, він вийшов, вислухав наші вимоги. Значить, сказав, що він в курсі справи, що є проблема на Закарпатті, яка турбує людей, і пообіцяв неупереджено вивчити і подякував саме тому, що громадськість проявила активність і донесла інформацію і вклала йому безпосередньо. І матеріали ті, які були колись передані на ЗІКу, міністерство там і так далі, але нарешті тільки сьогодні вони потрапили до людини, яка реально, поки що з його тільки слів, будемо бачити, які будуть дії, виявила бажання дійсно по справедливості, по чесності розібратися в ситуації і прийняти внятне, адекватне рішення. От, тому що насправді дуже багато людей приїжджають з районів Закарпаття в Ужгород і звертаються до нас, як до активістів Майдану, як до людей, які започаткували люстраційні процеси на Закарпатті. Скарги – це м'яко кажучи, просто з людською біллю по відношенню до тих речей, які здійснюють на містах начальники районних відділів міліції. І це стосується
всієї вертикалі. В частності, зараз говоримо про Міністерство внутрішніх справ. Тобто ніяких змін не відбулося. Жодна людина, це не важко простежити, і журналісти були вже, і ці факти відомі. У нас є певні райони, де в лавах силових структур заснувалися в повному розумінні цього слова мафіозні клани, які займаються. Так, для розуміння, щоб вся Україна розуміла, Закарпаття – це, крім усього іншого, величезні потоки контрабанди через так звану зеленку. Це ж кордони ще трьома державами. Наркоторгівля, перевозка нелегалів. Контрафактна продукція. Це мільярдні, реально мільярдні об'єми. І всі ці речі до цього моменту, і на жаль, і зараз продовжують відбуватися. А відбуватися вони без відома керівників силових органів, зрозуміло, не можуть. Тому це все зав'язано настільки. Значить, традиційно, коли починають звинувачувати когось, там, наприклад, кришування там якихось ларьків, або торгівля алкоголем незаконним, або наркотиками, завжди чомусь згадують саме силовиків від правоохоронних органів. Ну, це не чомусь, тому що насправді це чітко розуміє кожен громадянин України. 20 років система управління державою і особливо система правоохоронних органів гнила і паразитувала. Замість забезпечення прав і свобод людей вони займалися кришуванням, як правило, кримінального бізнесу і захистом особисто своїх інтересів. Ось, і зараз ситуація зайшла і дійшла, доросла просто до загрозливих розмірів. І якщо терміново не втрутитися, то процеси можуть вже стати просто незворотніми. Ось, тому треба бити на сполох і миттєво приймати внятні кадрові рішення. Адже підкреслюю, і замміністра сьогодні наголосив на цьому, що він регулярно приймає делегації також із інших областей України, і, на жаль, деякі з них являють собою штучні громади. Це фактично ручні групи людей на зарплатах, які виступають в ролі громадськості і лобіюють також чиїсь нечесні інтереси. Ми наголошуємо на тому, що приїхавши до Києва, ми не приїхали когось лобіювати. Тобто у вас немає іншого кандидата на цю посаду, ви просто цим не задоволені? В Закарпатській області були проведені громадські слухання в рамках оголошеного Аваковим конкурсу. У нас був конкурс оголошений, як і в інших деяких областях. Ми добилися того, що було оголошено відкритий конкурс на посаду начальника Закарпатської міліції. Угу. Відповідно, три кандидати офіційно були зареєстровані на сайті МВС. Вони самі реєструвалися, вони подали самі власні кандидатури. Це сьогоднішній ВО начальника, проти якого ми виступаємо, Сергій Шаранич, також Василь Рябінчак, по-моєму, підполковник, і генерал-майор Юрій Рафівський. Ми запросили всіх цих трьох кандидатів на громадські слухання, запросили громадськість. Відкриті слухання. Запросили засоби масової інформації, попросили їх всіх представити власну автобіографію, представити план дій на посаді начальника, як вони будуть змінювати систему МВС на Закарпатті. Декларації про доходи, статки, маєтки і так далі. І ці люди, і в алфавітному порядку, ми кожного з них запросили, аби спілкувалися з громадою. Так, ну, от, щоб ви розуміли, перші двоє – це Рахівський і Рябінчак прийшли на громадське слухання, а Шаранич відмовився. Так. Він просто не явився на громадське слухання, але, аби ви розуміли, через тиждень він зібрав, так би мовити, ручну громадськість, маніпулюючи свідомістю, в тому числі людей з таким минулим, які були на Антимайдані, які були в СДПУО і так далі. Тому що він теж у відеоархівах є матеріали, де їх видно на Антимайдані, захищаючи партію регіонів, вони зараз та громадськість. Він зібрав оцих 25 чоловік з Закарпаття, і вони собі створив ніби громадську раду при собі, при міністерстві. Не зрозуміло, за якими критеріями відбирали людей, абсолютно нічого. І вони, так піднімаючи ручки, всього одноголосно рекомендували його до призначення ніби. І ці листи відсилають знову на міністерство, в Київ, в ЗМІ. Розумієте, що відбувається? От ці керівники, і це не тільки в міліції відбувається, зараз так само по його шляху пішов начальник охорони здоров'я, управління охорони здоров'я на Закарпатті Роман Шніцер, якого називають в закарпатській медицині Януковичем закарпатської медицини. І ряд інших одіозних фігур.
вони беруть цих людей, до того дійшло, що вже ті люди, нема кого брати вже, умовно, щоб більш-менш, щоб хоча б говорити могли адекватних, то беруть вже їхніх дружин, там, сестер, братів. Причому одні і ті ж входять у всі ці громадські ради. Усі їхні прикольно. Громадські ради, і вони там штампують. Одні і ті ж люди, і вони там штампують рішення про підтримку цього, бо він найкращий спеціаліст. І від імені громадськості виступають, що от громадськість ніби підтримує. Хоча ці люди не були ні на Майдані. Були на антимайдані, на секундочку. Да. А деякі з них навіть на антимайдані були. Не брали активної участі у революційних подіях. І максимум це вони сплели вже після того, коли режим Януковича впав. Дійшло до того, що громадську раду, так звану, в лапках, при Закарпатській міліції очолює такий собі персонаж Микола Желізняк. А громадську раду при управлінні охорони здоров'я обласної адміністрації очолює його дружина Ірина Котлярова. От я кажу, сімейний бізнес. Люди сімейний бізнес роблять на цьому, щоб зараз маніпулювати свідомістю. Насправді це теж серйозна проблема. І якби ми зараз не били на сполох і не було б людей, які дійсно говорили правду, то виглядало би так, що цих людей одіозних підтримує якась аморфна громадськість. А як так виходить, що от ми 20 років ми сиділи таким каналом, всім байдуже було, а тут. Уже не байдуже, вже доводиться їхати до Києва, вже доводиться доносити там якусь свою думку. Ну, я от, прийшло це розуміння? Про себе особисто. Приходить. Розказати, я підприємець. Ніколи не мав жодного відношення, не то що до політики, а взагалі до якихось політичних процесів в Україні. Мене цікавило, я займаюся технічним забезпеченням шоу-бізнесу, в тому числі, трошки розумієшся в цій апаратурі, якою напакована ця студія. Все ж, тоді ви розумієте, що це все аматорство таке. Ну, але так більш-менш. Бачу АКГ там, то все. Це, ну, суть не в тому. Суть в тому, що я жив спокійним життям, працював і був переконаний, що обравши євроінтеграційний вектор розвитку країни, в тому числі і Янукович, поступово, поетапно підписавши асоціацію і так далі, приведе цю країну до цивілізованих правил гри. І колись, можливо, якщо не я, то моя дитина отримає можливість жити в справедливому і чесному суспільстві. Ось, і от того дня, якщо не помиляюся, це було 21 листопада або 22, коли Азаров оголосив про розворот вектора в напрямку Росії. І 21-го, на День Свободи. 21-го, значить, і відмову від підписання на таких умовах асоціації. У мене щось просто щелкнуло внутрі. От, і ну, я порозумів, що те тверде переконання, можливо, навіть на якому я базував і планував своє життя, просто з-під мене вибили, забрали. Я взагалі не розумію, що далі робити. От, і от зустрівся із побратимом, ми там і познайомилися, і якби включилися в ці революційні процеси. От, і вже після цього, як я побачив таку величезну кількість людей, особистостей, сильних, потужних, чесних на Майдані, ті очі тих побратимів різного віку, людей, які були готові без роздумій віддати своє життя за право наших дітей жити краще, ну то зараз скласти руки і залишитися і пасивно наблюдати, як відбуваються спроби тих, хто очолює країну, все тихесенько згладити і знову почати відновлювати свої схеми, по яким вони заробляють надприбутки, я просто вважаю, немає права, я особисто по відношенню до себе це вимагаю, і так само я вимагаю це по відношенню до всіх інших. Тут я би ще два нюанси хотів додати. Перше, це ми пам'ятаємо приклад 2005 року, так, як було після помаранчевої революції. Я так само по собі можу сказати і думаю, що мільйони українців це пережили, коли після помаранчевої революції всі чекали змін від Ющенка, і всі чекали, що країна зміниться, все буде добре, все буде класно з часом. І тоді ми поступили неправильно, тому що ми перестали брати активну участь. Я маю на увазі величезна кількість людей, які вийшли на помаранчеву революцію. Вони перестали брати активну участь, перестали контролювати, перестали діяти. Вони сіли і чекали, в тому числі і я, чесно кажучи. Ми чекали, коли Ющенко зробить в країні щось прекрасне. І ми дочекалися до того, що країна просто зайшла в тупик черговий. І я знаю по собі, що після цього я кілька років впав в таку апатію, що я не хотів нічого чути навіть.
ні про політику, ні про яку діяльність. Я просто зневірився у цьому. І зараз цей шанс, а тим паче не хочеться бути голослівним і згадувати без потреби Небесну Сотню, але перед цими людьми ми мусимо це розуміти, ми в боргу перед ними. Ми не маємо просто права зараз заспокоїтися. Ну тоді виходить, що їхні смерті, їхня боротьба і їхнє життя буде марними, якщо ми зараз заспокоїмося. Уявіть собі, люди поклали життя, а ми не готові вести активну діяльність просто. Так не може бути. Да. Коли читаєш ті звернення, які приходять на адресу люстраційного комітету, то просто деколи жах бере. Те, що відбувається навколо нас, у судовій гілці влади, там просто неймовірні речі, особливо, до речі, раз згадав, у нас вчора на Закарпатті трапилася трагічна подія, ДТП із смертельним ісходом, в якому винуватись п'яний водій, суддя по фамілії Амарович. Ось нам перезвонив брат загиблого, вночі ми їхали у поїзді на Київ, він перезвонив і просто бив на сполох, каже, відбуваються спроби прикрити цю справу, а розуміючи, хто у нас очільник міліції, то абсолютно не дивно, якщо б воно десь тихесенько там і схоронилося, то каже, хлопці, робіть що-небудь, то ми там підключили всіх, кого можна, я дзвонив прокурору і в міліцію, і всяди на своїм активістам, друзям. Скликали туди всіх. І робимо, і користуючись нагодою, зараз хочу на всю Україну наголосити, що такі мерзавці, які пробують після того, як зробили ДТП із смертельним ісходом, стані алкогольного сп'яніння, пробують уникнути покарання, це ми не можемо допустити, про це потрібно говорити, і прошу концентрувати на цьому увагу всіх можливих інстанцій, в тому числі журналістів телебачення. Якщо буде можливість, зверніть десь потім на це увагу, запитайтеся, можливо, там десь у нас по владам, як же ця справа рухається і чи буде ця людина покарана. Для розуміння, цей суддя, по тій інформації, які дають нам активісти і представники засобів масової інформації місцевих, Амарович Василь Петрович – це суддя Перечинського суду. Він вчора на трасі Київ-Чоп, це поблизу Середнього, виїхав на зустрічну смугу на власному автомобілі Mitsubishi Pajero і розбив автомобіль «Жигулі». Відповідно, водій загинув автомобіля «Жигулі». Потім його відвезли на освідчення. І ми вже підняли сполох, і туди прийшли активісти і знімали відеозйомку, це вночі відбувалося. Видно було, що він взагалі неадекватний, в стані страшного алкогольного сп'яніння. Хоча ніби по офіційним документам 0,56 проміле йому десь зафіксували. Страшне, система, ви розумієте, в чому проблема? Система живе. Ми скинули Януковича, але ми не зламали систему, це треба розуміти. Вона розшатається, колихається, але вона не розсипалася. А навпаки, вона намагається зараз якось зростися і відновитися. Тому ми мусимо її давити і довести цю справу до кінця, умовно кажучи. Тому надважливе завдання, розуміючи, що в один день систему управління державою не поламаєш. Це процес, який треба пройти, починаючи із розпуску Верховної Ради, так, і приходу нових сил у владу. То поки ми маємо цю саму систему, надзвичайно важливим є ті люди і ті кадрові рішення, які тепер призначаєш ще навіть у стару систему, тому що від них надзвичайно багато залежить. Якщо у нас в області з'явиться патріотичний, чесний, активний очільник міліції, наскільки буде легше і проще боротися з цими речами, які ми озвучуємо. Це ще стимул для людей, простих людей. Тому що люди дивляться на це все, що відбувається. І перемоги немає. І вони, м'яко кажучи, в шоці. Частина людей опускають руки, частина вже говорить про те, що треба виїжджати з України, тут нічого не міняється і не зміниться. Частина, слава Богу, ще готова боротися далі, але хоча б маленькі перемоги мусять бути. Люди мусять якось це відчути на власному близькому для них прикладі. Дякую вам за те, що вам не байдуже, за те, що ви витрачаєте власний час і зусилля на те, щоб контролювати владу, якою б вона не була, і навіть найкращу владу в будь-якому випадку завжди треба контролювати, навіть в ідеальному суспільстві це потрібно. Дякую вам.